Акції на підтримку полонених моряків влаштували по всьому світу. В Іспанії українська громада провела пікети з гаслами «Європа, прокинься», «Україна, твій форпост» та «Росія, країна, пірат». Заходи відбулися в основних містах, у середках проживання українців – це Мадрид, Барселона та Валенсія. Жителі Сан-Франциско вийшли на один із головних пірсів міста, вбралися у форму моряків та закували себе в ланцюги. Також підписали петицію до сенаторів і конгресменів, вимагаючи якнайшвидше розглянути пакет нових санкцій проти Росії. У Санкт-Петербурзі з півсотні людей вийшли з плакатами, вимагаючи звільнити і повернути на батьківщину незаконно ув'язнених українців і покарати винних у захопленні українських кораблів.